Про те, що Шайла, перша біологічна дочка Анджеліни Джолі і Бреда Піта, не відчуває себе дівчинкою, стали говорити ще кілька років тому. Тоді таблоїди писали про те, що Шайло відмовляється носити жіночий одяг, віддаючи перевагу хлопчачому, а також вимагає називати себе Джоном. Шанувальники акторів підтримували своїх кумирів, запевняючи, що у Шайло цей період обов'язково пройде. Але, схоже, вони були неправі. Західні ЗМІ все частіше говорять про те, що перша дочка Джолі і Піта планує стати хлопчиком. Днями Шайло була помічена на прогулянці у Лос-Анджелесі, і розпізнати в ній дівчинку вже дійсно складно. Волосся Шайло завжди підстрижене коротко, вона носить лише штани і чоловічі речі, і, мабуть, батьки повністю підтримують вибір дочки. У своїх інтерв'ю Джолі жодного разу не висловила занепокоєння щодо вибору своєї дитини. Більше того, деякі джерела стверджують, що Шайло вже знаходиться на гормональній терапії, щоб офіційно стати хлопчиком.